Добрий день з вами. Знову сьогодні Валентина та Інна. І на цей раз у нас надзвичайна пропозиція. Отакий от компактний хенді-хітер. Але перед тим, як ми розповімо, наскільки вигідніше ви його сьогодні отримаєте, ми маємо запустити таймер зворотнього відліку. Отож, 1, 2, 3, починаємо. Це дійсно хіт продажів. Відчути якесь тепло і затишок дому допоможе саме хенді-хітер. Оцей невеличкий хенді-хітер абсолютно зробить вам погоду в вашому будинку. Це дійсно самий хітовий товар, він найпопулярніший. Замовляють усі, тому що замовляють не менше, ніж два. По-перше, для того, щоб обігріти свою оселю, обігріти ванну кімнату, обігріти кухню, якщо ви там готуєте, обігріти своє спальне місце. Покупують у офіс, купують на дачу, купують жінки своїм чоловікам у подаруночок, щоб обігріти гараж, бо вони там проводять багато часу і крутять там якісь гайки. Дуже часто чоловіки самі придбають для себе такі товари, тому що якщо вони тривалий час займаються якоюсь роботою в холодному гаражі, то їм це незручно. Саме тому такий маленький і компактний хенді-хітер може стати в нагоді тим, хто гріється не виключно вдома. Наприклад, на дачу чи в гараж ви можете легко покласти до сумки і віднести такий хенді-хітер. Він компактний, він економний і до того ж він заощадить ваші гроші, адже він забезпечить вас теплом всього лише десь близько ніж за 2 гривні. За добу залишайтесь з нами і дізнайтеся більше. Отримайте тепло, коли воно вам необхідне, з Ровус Хенді Хітер. Ідеальним обігрівачем для міжсезоння, що вмикається безпосередньо у настінну розетку та не займає місця. Але він достатньо потужний, щоб перетворити холодне і непривітне приміщення на тепле і затишне за лічені копійки на день. Вітаю, мене звати Петро і я експерт товарів Топшоп. Я особисто тестую усю продукцію, яку ми вам, мої друзі, представляємо. В моїх руках вдосконалена модель популярного обігрівача Хенді Хітер – персональний обігрівач Ровус. І він працює навідмінно. Ви запитували про пульт та більшу потужність? Ви їх отримали з цим простим, зрозумілим, економним обігрівачем Ровус. Ще й у більш привабливому дизайні. Наша компанія завжди прислухається до думок клієнтів. Різниця в ціні між новою та попередньою моделлю мінімальна. І я впевнений, якщо ви зараз зателефонуєте, ви приємно здивуєтеся. Замовляйте Ровус, адже майже 9 місяців на рік в Україні прохолодно. З персональним обігрівачем Ровус вам буде тепло усі 12 місяців на рік. З портативним обігрівачем Хенді Хітер тепло буде усім. Якщо ви замовите обігрівач Ровус Хенді Хітер прямо зараз, то отримаєте другий обігрівач у подарунок. Замовляйте 2, 3, 4 обігрівачі або більше, і ми подвоїмо ваше замовлення. Тільки зараз 2 за ціною одного. Телефонуйте за номером 044-495-71-54. А також запитуйте про оновлену модель обігрівача з пультом. Люди беруть по 2, по 4, видно, розуміють, для чого саме зараз необхідно запастися хенді-хітерами. І, звичайно, він дуже економний і дуже зручний у використанні. До речі, щодо економності, ми підрахували, скільки обійдеться ніч обігріта хенді-хітером. І це, Іночко, уяви собі, близько 2 гривень за цілу ніч тепла. А тепер уявіть і підрахуйте, скільки коштуватиме ніч з звичайним обігрівачем, з величезним обігрівачем, наприклад, з калорифером, правда? Це буде коштувати в 10 разів більше. Отож, тому цей компактний пристрій вас не тільки зігріє, а й заощадить ваші гроші, дозволяючи вам у комфорті проводити свої вечори та ночі. Повністю з тобою згода, тому саме зараз час зателефонувати і замовити 2 або навіть 4 і навіть 6 цих чудових портативних обігрівачів. Вони дійсно вам знадобляться. Тому що на відміну від великих громістких обігрівачів, цей маленький компактний обігрівач і мало бере електроенергії, і працює як за 10. Його можна використовувати в будь-якій кімнаті. Тобто ви можете переносити з однієї кімнати в іншу, йдете у ванну, берете з собою. Йдете на кухню, берете з собою, тобто ви абсолютно, у вас розв'язані руки. Крім того, ви можете замінити повноцінно калорифер от декількома такими на квартиру. Ну, якщо подивитися, він дійсно займає дуже мало місця. Він дуже легкий, дуже... Ви просто вмикаєте його в розетку і
він обігріває ваше місце. Ви просто насолоджуєтесь теплом. І крім того, безпека. Безпека дуже важлива, адже зазвичай, якщо потужний обігрівач, то може навіть і розетка поплавитись, і замикання може статися, і пробки вибиває, якщо у вас от пробки, наприклад. Тобто небезпека на кожному кроці. З хенді-хітером цього бути не може. Адже хенді-хітер – це і є синонім безпеки, тому що у ньому всередині керамічний нагрівальний елемент. І він зовні покритий термостійким пластиковим корпусом, який навіть не нагрівається зверху та знизу. А ще він безпечний тому, що він вимикається автоматично після 12 годин роботи. Ви можете виставити на таймері будь-який час, але максимальний час – 12 годин. Тобто не переймайтеся, якщо ви пішли на роботу і не вимкнули на ваш чудовий портативний обігрівач, він вимкнеться через 12 годин роботи. Телефонуйте просто зараз, а попереду відгуки від наших користувачів. А після того, як ми повернемось, Іночка вам розповість, як користуватися цим пристроєм. Буде цікаво, залишайтеся з нами. З портативним обігрівачем Handy Heater тепло буде усім. Свят, ти йдеш? Да, йду. Зараз будемо перевіряти, що я купив. А ну давай. Так. А там точно таймер є? Зараз подивимося, не знаю. Вмикаємо. Температура зразу гріє. Так, а ну що в нас тут? Таймер є. Є швидкості. І температура більше-менше. Температура є. І гріє дуже гарно. Уже? Да, дівчатка, ну йди сюди. Подивіться, чи гріє. Потрохай, гріє? Ага. Скажи класно. Да, треба буде завтра ще в гараж собі таку штуку купити. Нарешті буде тепло? Так. Ура! Тобі подобається? Да. Да? Ще одну таку купити? Да? Я живу на дачі. Дача обігрівається газом. Зараз газ подорожчав і треба якось економити. Я купив такий обігрівач, Handy Heater називається. Він включається в розетку. Такий обігрівач можна використовувати там, де знаходиться. Дивишся ти в телевізор, лягаєш спати на кухні. При цьому тепло і йде економія газу. Отримайте тепло, коли воно вам необхідне, зрову з Handy Heater. Ідеальним обігрівачем для міжсезоння, що вмикається безпосередньо у настінну розетку та не займає місця. Але він достатньо потужний, щоб перетворити холодне і непривітне приміщення на тепле і затишне за лічені копійки на день. Ви дуже полюбили наш портативний обігрівач Handy Heater. Він вже зігріває тисячі власників по всій Україні. Але за вашими численними проханнями ми випустили вдосконалену версію. Це персональний обігрівач Rovus. Більш потужний, з ультрасучасним дизайном і, головне, з пультом дистанційного керування, щоб ви могли контролювати ваш обігрівач просто лежачи на дивані. Дивіться, так само, як у мене, ви вставляєте його в розетку. Але відтепер усе можна робити з пульта. Увімкнути. Він відразу запрацював і тепло пішло. Легко додаєте температуру, віднімаєте, встановлюєте таймер. І так само легко ви його можете і вимкнути. Не треба вставати, не треба нахилятися. Керуйте обігрівачем з будь-якої точки вашої кімнати. Правильно кажуть, лінь – то двигун прогресу. Тож користуйтеся усіма його перевагами і позбавте себе зайвих клопот. Більше того, новий обігрівач завдяки підвищеній потужності зігріє вас іще швидше. А різниця в ціні між новою та попередньою моделлю настільки мінімальна, що я не буду навіть казати. Подзвоніть нашим операторам прямо зараз і приємно здивуйтеся. Прямо зараз встигніть замовити оновлену модель обігрівача Rovus, адже партія обмежена. Тож досить кутатися в ковдри. Припиніть мерзнути та почніть економити на опаленні. Перетворюйте будь-яку кімнату на тепле і затишне місце завдяки Handy Heater. Якщо ви замовите обігрівач Rovus Handy Heater зараз, то отримаєте другий обігрівач у подарунок. Тільки зараз два за ціною одного. Телефонуйте за номером
044-495-71-54. А також запитуйте про оновлену модель обігрівача з пультом. А ми обіцяли показати, як працює наш портативний обігрівач Handy Heater. Отож, іду показувати. По-перше, ми маємо вимкнути його у розетку. Робити це можна одним рухом. Далі ми натискаємо кнопку, і він починає працювати. І вже з перших секунд я відчуваю дуже прекрасне тепло. Для того, щоб виставити режим обдуву, ми натискаємо ось цю кнопочку, і все, інтенсивність обдуву вже виставлена. Для того, щоб регулювати кількість годин, ми натискаємо ось цю кнопочку. Я обираю, наприклад, 3 годинки. А ось цими кнопочками ми регулюємо температурний режим. Я, наприклад, виставлю на 28 градусів. Ось і все. Дуже просто і легко. Дуже просто і легко користуватися цим прибором. І крім того, хотіла б зазначити, що температурний режим від 15 до 32 градусів. Це дуже-дуже зручно. Таймер виставляється до 12 годин і далі він автоматично, увага, вимикається. Навіть якщо ви забудете його вимкнути, ідучи, наприклад, на роботу, проблеми немає, адже Handy Heater вимкнеться сам. Він безпечний, він комфортний, він невеликий, він може подорожувати з вами всюди. І він просто зараз розлітається. То нині обігрівачі були великими та займали багато місця. Натомість термокерамічний дизайн Handy Heater має компактний розмір і неймовірно гріє. Регульований термостат забезпечує терморегуляцію, а двохшвидкісний безшумний вентилятор – циркуляцію повітря, щоб вам було тепло і затишно у будь-якій кімнаті. Я впевнений, ви будете дуже задоволені Handy Heater-ом, який презентували дівчата. Але я хочу вам представити вам дещо новеньке. Це вдосконалена модель – персональний обігрівач Rose. Ми взяли до уваги усі ваші побажання за минулий рік, і вони втілені у цьому пристрої. Ще швидше подача тепла, пульт дистанційного керування, і що мені подобається найбільше – це дуже крутий дизайн і просто ювелірне виготовлення. Старі обігрівачі жируть забагато електрики і спотворюють вашу кімнату? Забудьте, Rogus, ось що вам потрібно. Дуже економний і майже непомітний. А якщо й буде помітний, то такий стильний прилад відмінно виглядає у кожному інтер'єрі. Крім того, в новій комплектації є пульт, з якого ви можете вмикати, вимикати Rogus, регулювати температуру, силу подачі тепла, а також встановлювати таймер. Тобто не треба вставати з улюбленого крісла, лізти до розетки. До речі, я відразу відчуваю тепло. А різниця у вартості між новою і попередньою моделлю, вона просто мінімальна. Ви отримуєте набагато більше. І головне, це тепло там, де вам потрібно. Тож усі, хто останнім часом десь підмерзав, беріть слухавку і швидше замовляйте, адже партія нових Rogus'ів вийшла зараз в дуже обмеженій кількості. Якщо ви замовите обігрівач Rogus Handy Heater зараз, то отримаєте другий обігрівач у подарунок. Тільки зараз два за ціною одного. Телефонуйте за номером 044-495-71-54. А також запитуйте про оновлену модель обігрівача з пультом. Нехай вам буде тепло всюди, де б ви не знаходились. Наприклад, для чоловіків добре мати Handy Heater в гаражі. Купуйте Handy Heater для того, щоб ваша ванна не була такою холодною, вогкою до включення. Опалення. Купуйте Handy Heater на дачу, аби ваше перебування там на вихідних було комфортним і теплим. Купуйте Handy Heater у свою спальню, аби ви могли нормально виспатися і працювати. І зранку беріть Handy Heater з собою в офіс, або купуйте туди окремий Handy Heater, аби вам працювалося добре. Тому купуйте відразу 2, купуйте відразу 4, ви купуйте відразу 6. Наш час спливає, але ви ще можете встигнути замовити для себе Handy Heater. Їх дуже мало, але вони поки що є. Але ми з Іною маємо з вами про що. І доки ми кажемо останні на сьогодні слова, будь ласка, набирайте номер і отримайте для себе такі прекрасні хенді-хітри. Ну що ж, Іночко, мабуть, будемо прощатися. До нових зустрічей. Бажаємо тепла вам в душі, в серці, навколо від людей і від вас, щоб йшло тепло. А хенді-хітр хай допоможе це тепло відчувати всім тілом. З вами була Інна та Валентина. До зустрічей. З портативним обігрівачем Handy Heater тепло буде усім. Якщо ви замовите обігрівач Rogus Handy Heater прямо зараз, то отримаєте другий обігрівач у подарунок. Замовляйте 2, 3, 4 обігрівачі або більше
І ми подвоїмо ваше замовлення. Тільки зараз два за ціною одного. Телефонуйте за номером 044-495-71-54. А також запитуйте про оновлену модель обігрівача з пультом.